Ми аграрна більшість, ми незалежна демократична партія. Ми беремо повну відповідальність за збереження і цілісність аграрної партії України. Шановні партійці аграрної партії, тут зібралася більшість тих організацій, які самодостатні, які мають сьогодні депутатів в обласних радах. За нами стоїть маса людей, і ми обов'язково переможемо. Я хочу вас запевнити, що аграрна партія є, була і буде. Аграрна партія піде на вибори президента. Інша справа, в якому форматі ми це буде визначатись. Аграрна партія піде на вибори до Верховної Ради, і ми разом з вами, шановні українці, аграрії, селяни, ми обов'язково переможемо. Україна завжди була і є в нашому серці. Аграрна партія залишається і завжди була аграрною. І ті, хто її сьогодні наповнює, це люди, які в серці мають Україну. Ми разом і ми йдемо до перемоги. Тернопільська обласна організація висловлює недовіру Віталію Скоцику. Кіровоградщина одноголосно висловила недовіру Скоцику. Сумська обласна організація висловила недовіру Віталію Скоцику. Чернівецька обласна організація аграрної партії України не довіряє Віталію Скоцику. Ми проти такої політики. Вінницька обласна партійна організація висловила недовіру голові партії Віталію Скоцику. Запорізька обласна організація висловлює недовіру Віталію Скоцику. Харківська обласна організація виразила недовір'я голові Віталію Скоцику. Київська міська організація висловлює недовіру голові партії Скоцику Віталію Юстафовичу за розкол партії і за недотримання статутних вимог. За порушення статуту партії Київська обласна партійна організація виразила недовіру голові партії Скоцику Віталію. Чернігівська обласна партійна організація висловлює недовіру Віталію Скоцику. Я, як голова Черкаської обласної організації аграрної партії, висловлюю недовір'я Віталію Скоцику. Я, як голова Житомирської обласної партії України, висловлюю особисту недовіру Віталію Скоцику. Я, Іван Кільган, член політради від Львівської обласної організації, висловлюю недовіру Віталію Скоцику за порушення статутних вимог. Як член політради від Полтавської обласної організації аграрної партії, висловлюю недовіру Віталію Скоцику за порушення норм статуту. Я Стела Захарова, член політради Аграрної партії України. Висказую недовір'я лідеру аграрної партії Віталію Скоцику. Хмельницька обласна організація дотрималась завжди принципу демократії. Тому за порушення цього принципу ми, як обласна організація, виражаємо недовіру Віталію Євстафовичу Скоцику. Ми аграрна більшість. Сильні разом!